Щоденно ми приблизно госпіталізуємо десь 10 чоловік в середньому. При цьому в нас реєструється сальмонельоз ентерітидіс, ротовірусна інфекція і багато хворих з ентеровірусною інфекцією. Висновок – недодержання правил зберігання цих продуктів, обробки цих продуктів може привести до кишкової інфекції сальмонельозної етіології. Актуальним для Житомира залишається ротовірусна інфекція. Ротовірусна інфекція – це вірус викликає, передається і контактно, і при вживанні продуктів, і також при вживанні води, яка інфікована цим вірусом. Тільки кипячення води може вбити даний вірус. Одна з ознак початку інфекційного захворювання – це знеболення організму дитини, говорить завідувачка відділенням Валентина Гудименко. В дітей раніше, ніж в дорослих, може наступити зневоднення. Тому при ознаках зневоднення потрібно звертатись обов'язково. Ознаки зневоднення можна оцінює лікар, але мама може подивитися по тому, що дитя, наприклад, на протязі не п'є раз, відмовляється пити, стало млявим два, і третє рідко мочиться. Якщо дитина мочиться рідше, ніж через 6-8 годин, треба звертатись в лікарню 100%. Житомирянка Катерина Черко вже тиждень з дитиною у інфекційному відділенні. Жінка говорить, що дитина одужує, бо лікарі своєчасно виявили інфекцію. Дуже добре проходить лікування, дуже вдячні лікарям, дуже привітний персонал, лікарі дуже чуйні. Надали екстрену допомогу, медикаменти все безкоштовно. Йдемо на поправку. Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.